Уже сотні тонн гуманітарки роздали у Дніпрі з початку повномасштабної війни волонтери хабу «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Організували такий пункт допомоги самі жителі Маріуполя, які евакуювалися до Дніпра. Тут вирішили допомагати землякам, які тікали від війни, а ще переселенцям з інших гарячих точок. На складі хабу можна знайти продукти та дитяче харчування, одяг та взуття, інвалідні візки та медикаменти. Як і чим допомагають маріупольці, розкажемо далі. Із самого ранку тут вже вишикувалася черга переселенців за гуманітаркою. Тут, у Дніпрі, на початку березня започаткували волонтерський хаб «Доброго ранку, ми з Маріуполя». Серед тих, хто потребує допомоги, і пані Раїса. Вона разом з матір'ю тікали від російських обстрілів у березні з Лисичанська. Порятунок знайшли у Дніпрі. У хабі отримує гуманітарну допомогу вже втретє. От я бачу, подушечку дали, ще не давали. А мені якраз потрібна мамі подушечка, то ми на чужих подушках спимо, і мамі якраз. І бачу там нижня білизна, мабуть, це саме, я не знаю, наволочечка чи щось там таке ще. От. А там продукти харчування звичайні, там консерви, тушонка, хліб, крупи, згущенка. У команді хабу декілька десятків волонтерів, які сортують гуманітарку у приміщенні, яке їм надали небайдужі. До обіду волонтери щодня видають продуктові набори переселенцям з різних куточків країни. За день, зазначають волонтери, приходить більш ніж 300 родин. Сьогодні в нас в пакет наш входить мук борошно, макарони, пшенична крупа, крупа кукурузна. Обов'язково намагаємось, щоб в нас була олія, паштет з бобами та консервна рибка і трошки цукру. А ще обов'язково хліб, та за потреби дадуть і дитяче харчування. А ще нагодують вашого чотирилапого улюбленця. Серед гуманітарної допомоги волонтери «Доброго ранку, ми з Маріуполя» можуть допомогти з медикаментами людям з вадами серця та з цукровим діабетом. Можуть забезпечити і необхідним одягом. Тримайте, на все добре, приходьте. Чекаємо вас через місяць. У той час, коли священники так званого московського патріархата в Маріуполі вітають російську армію, у хабі «Доброго ранку, ми з Маріуполя» вітають священники Православної церкви України. Кажуть, намагаються допомагати переселенцям одним теплими речами, іншим теплим словом. Ми намагаємось по сьогоднішній день показати насамперед самі собі і всім іншим, що церква – це не тільки поставити свічку або заказати молебень за здоров'я або панихіду за спокій. Церква – це насамперед духовна організація, тіло Христове, яке допомагає і живе для свого народу. Якщо народу погано, то і церкві погано. Якщо народ радіє, значить і церква радіє. Не забувають волонтери і про військових та госпіталі. А необхідними речами та продуктами, кажуть, допомагають меценати, благодійні організації та небайдужі люди. Нам потрібна допомога будь-яка і фінансова, тому що ми дуже багато наїжджаємо на машинах, забираємо, відвозимо, розвозимо, привозимо людям допомогу на машинах. Тому нам дуже потрібно паливо, нам дуже потрібна їжа, тому що ми допомагаємо не тільки людям, які до нас приходять, ми ще відправляємо кожен день на громади в сіру зону, напередок, там, де люди не евакуюються з якихось там причин, але в них там дуже мало їжі. За час роботи хаба роздали вже сотні тонн гуманітарки нужденним. Якщо бажаєте допомогти тим, хто цього сьогодні потребує, заходьте на сторінку УФБ. Її ви бачите на екрані. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».